Перед частиною вишиковуються 300 морських піхотинців. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять побратимів. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших загиблих побратимів, які віддали найцінніше, що у них було – це своє життя в ім'я цілісності і незалежності нашої країни. На жаль, небо забирає найкращих. Але вони не загинули, вони продовжують знаходитись в нашому строю і з неба дивляться на нас, як ми виконуємо свої обов'язки. П'ять років тому під час чергування загинув 39-річний учасник бойових дій Федір Угрін. Його портрет серед 8 інших розмістили на меморіалі. На відкриття прийшли батьки та 6-річний син військовослужбовця. Я своїм сином дуже пишаюся, тому що він завжди був патріотом нашої вітчизни. Він був патріотом України. І з тих пір, як поступив на службу, він був вірний завжди. Це головний девіз морської піхоти, морських піхотинців. Вистріл з тої сторони, міна, швидкість лету міни більша, ніж швидкість звуку, розривається в 4 метрах від сина із осколком праву сторону і на повал. Гроші на меморіал збирали усією частиною. Також допомагали волонтери. Поклали плитку, встановили освітлення. Було запропоновано зробити даний меморіал, збирали проєкти, кожен військовослужбовець міг долучитися до створення його, розробляли макети, проєкти, скидали командиру частини, він далі дивився, що як, узгоджували. Ну, також, типу, було, ми йому скидали, він далі шляхом голосування вибирали, який краще буде, який доцільніше. І вже потім по обраному остаточному проєкту вже збудували даний меморіал. Виготовляли своїми силами бійці батальйону нашого. Ну і також волонтери допомагали, вони вже продукції таблички, допомагали колокола, це все. Чисто організація, сама суть, база – це наші військовослужбовці своїми силами робили. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.